Ну, Люба, будеш Де? спати, буде тепер постіль Де тобі мій? добра. Трохи тут Чеш. вони, щоб трохи м'якше та хоріше так. Ану. Ну, дивися. Шам собі молодиться, да? Ну, дуже, Люба, дуже добре виглядаєш. Як я бачу, тільки що ти руху не маєш. Ну, Передавай потім, Колі. може, стіни то буде Нічого, лучше видно. нічого. Кажи привіт Колі нашому, передавай. Говори щось. Ну А що скажи. махай рукою? Ну скажи, Колі, привіт передаєш. Привіт, Коля. Ну, скажемо, Колі. Твоїй сім'ї, скажи. Ну, Олі, нічого. дітям.